Три. Доброго дня, мене звуть Євгеній, студія масажу Михайла Гузь. Сьогодні хотілося б розкрити таку тему – класичний масаж спини. Класичний масаж спини, як правило, триває півгодинки. Але які хочеться зробити акценти? У людей в більшості зажатий, от люди скаржаться на біль між лопатками. Да? Тобто зона між лопатками, ромбоподібний м'яз, от, і частково трапеція. Так от, біль між лопатками, як правило, це причина зажатих малих грудних м'язів. І виходячи з цього, потрібно обов'язково на класичному масажі спини спеціалісту звертати увагу на грудні м'язи людини. Зараз ми спинку пропрацьовуємо, розігріваємо, проводимо аналіз, наскільки тонус м'язів в спинці, ягодичні м'язи зачіпаємо. І обов'язково пропрацюємо сьогодні малий грудний м'яз. Ну, спинка вже майже пропрацьована, вже це третє відео, так? Тоді ми зараз відвернемося оцим сіреньким і голубеньким. Ото. Візьмеш, прикриєш. Да. Все, ми відвертаємось тоді. Дин-дин-дин-дин-дин. Сваримось. Сіренький на грудь, а голубенький там, де. Виходить. А вон вище, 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 так, воно. Да. Так. Угу, да, так. Так, зручно? Это вообще как подушечка. Подушечка. Ось вон. Подушечку. Як самопочуття? Супер. Працюємо далі. А ви казали, що це, в принципі, у вас така проблемна зона, да? Грудний м'яз. Угу. Попробуй, попробуй, звісно. Відчувай себе як удома. З допомогою. 100%. Як без неї. Да, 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 да. Естетика, естетика. Естетику, зберігаємо естетику. Да. Всі великі проєкти, всі люди, які чогось досягли, це все командна робота. Нема нікого по одному, якийсь там класний. Команда, команда, команда. Да. Кожен, а якщо в команді збираються топчики з усіх сфер, там відео, таргет, там масаж, юристи, коротше, то це може. Але хочеться, звісно. Ні, раніше мені хотілося, як Ілон Маск, але зараз не хочеться. Його така позиція мені дуже не подобається. Я навіть хотів ще собі електромобіль другий, а за його заяв, що він там розказує, що моя домівка, звідки я переїхав в Київ, то що це там частина, коротше. Ну це такі теми. Да. Да. Тобто, мені просто подобається, коли непонятно хто, непонятно звідки розповідає мені, що це чиясь там територія, чи там хтось прав. Оце мене бентежить і дуже напружує. Це, знаєш, як ми почали розповідати, звідки беруться діти і як їх правильно цей виховувати. Так, безпосередньо пропрацьовуємо малий грудний м'яз, який знаходиться під великим грудним м'язом. Зона така дуже неприємна.
навіть якщо м'яко, працювати максимально м'яко, але треба ж ефективність, ми працюємо і на результат. І ти досюди проробляєш, правильно? Так, да, да. Не зачіпаючи молочну залозу. Що ти робиш з зубчиковими мишцями ось тут? З зубчатими м'язами пропрацьовуємо також. Акуратно можна підняти молочну залозу. От, і простимулювати. Головне, підіймаємо молочну залозу, да, щоб воно не заважало. Ну, як кому зручно. Mm-hmm. Як кому зручно, в мене рука дозволяє. От, і стимулюємо зубчаті м'язи. Можна з обох боків. Да, з обох боків. Одразу з обох боків. Щекотно. Так, так, так. Може бути. Нормальна реакція. І по черзі. Щоб лопаточки не затягувало пере, щоб людина могла нормально відкрити спинку, ровно тримати, рівно. Тому при масажі спини, наголошую, дуже така відповідальна зона. І верх живота, да, ти проробляєш теж? Так, так. Да. Ми його трошки вже простимулювали. Буває так, що людині неприємно з першого. І часто помилка спеціаліста, що вони в зону, не забуваємо про сетки, ножки також. Вони болючу зону починають довбити. От якби. Я зрозумів, про що ти кажеш, я зрозумів. Зачасту масажі, які приносять результати і здоров'я, вони не дуже приємні. Але якщо ми їх розбавляємо приємними елементами, оце тоді топчик. Оце і результат даємо, і кайф даємо, все. Діафрагмальний м'яз також. І стимулюємо вздовж грудини йдуть лімфатичні вузли, які також, бо ми масаж робимо, це як з лімфодренажними ефектами. Тому ми маємо простимулювати центральні лімфатичні вузли, канали таким рухом, як насосиком покачати, щоб та лімфа, яку ми щойно відводили від кінцівок, назад не пішла. Це останнє, кстати, місце, куди вже потім на відфільтрацію йде лімфа. Да, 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 да. Із усіх лімфоузлів отуди йде оцей великий грудний проток. Тому кінці після кожного масажу не завадить. Або це лімфодренажний, або звичайний масаж. Повертаємося на грудні, можна по боку. І так навкруги проробляємо. Як ти дізнаєшся, що вже все дізнаєшся, да? Що все пророблено і вже досить? По-перше, це відчувається під пальцями. Uh-huh. От. А основне, щоб це відчув сам клієнт. Uh-huh. І дуже важливо отримати зворотній зв'язок саме від клієнта. Тобто не влаштовувати собі там якісь догадки, коли вже прийшов наступний клієнт, ти вже півчаса працюєш і думаєш за попереднього, а чи я йому там ту зону довів до кінця, чи ні. Так що обов'язково запитуйте клієнта, отримуйте зворотній зв'язок. Коротше, ти напруження прибрав, і ще ти дізнаєшся у клієнта її побажання. Тому що дуже важливо, бо людина собі по відчуттях каже, ні, мені ще б трошки. А ти вже по відчуттях все проробив, все зроблено. Але, коротше, діалог. Це з попереднього відео. Діалог, і ще раз діалог. Комунікація. Да. Все, проробляйте. Дякую. Дякую всім. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Да. Будемо раді бачити вас у студії. Палець до гори, кстати, вподобайка. Так гарно звучить. Вподобайка. Вподобайка, да. Все, пока-пока.